Я бачила див таких, коли от, ну, руським тупо не везе. Ну, от прямо, ну, не везе їм і все, що ти, ну. Тому для мене це от як нагадування, справді. Нам допомагає Бог, ну, це правда. Бо ми ж робимо, ну, правильне діло. Ну, якби це не було кліше, це ми на своїй землі. Ми ні до кого, ми нічого, ми такі завжди добрі, українці такі добрі. Тобто в нас, знаєте, нам сідаєш на колінця, на плечі, вже на голову. І коли вже на тій голові звили гніздо, тоді ми можемо сказати «киш!» І всі дивуються, як, а що не можна було на голову? Справді. Я доброволець. Я по мирному життю була якби малесеньким бізнесменом. Тобто я з бізнесу, в мене є підлеглі, я платила абсолютно чесно податки. Так сталося, але я просто не бачу себе в іншому місці. Я відчула абсолютно точно, що найбільшу користь я можу принести саме тут. Є дуже велика кількість людей, які хочуть допомагати, і кількість людей, яким потрібна допомога. Я оце, ця малесенька така ланочка, яка це скеровує, тому що коли багато непорозумінь, і буває так, що досипають туди, куди вже, там вже де досить окейно, а туди, де ще мало, не досипають, тому що просто не знають. Якби нас аналізували західні партнери, то вони б сказали, що в нас дискримінація. У нас немає окремих туалетів, душів, та-та-та-та-та. Але, по-перше, це не просто служба, зараз війна. І коли жінка йде в армію, вона не має розраховувати на те, що до неї буде якесь особливе відношення. Ну, тобто, вибачте, всі моменти, які ти маєш там, ну, я не знаю, там, помитися, причесатися якось. Як я жартую, я їм, сплю, миюся, ходжу в туалет не тоді, коли я хочу, а коли є така змога. Тобто, коли, о, туалет, я ж туди хотіла 5 годин чи тому. О, це нормальна ситуація, і до цього треба спокійно ставитися. Є жінки-танкісти, є там льотчики, але це якби таке більше рідкісний такий випадок. Жінки дуже потрібні в армії для забезпечення, для діловодства, наприклад. От те, чим я займаюся. Тому що чоловіки часто вони не дуже розбираються в паперах, не хочуть якби в це вникати, але не в цьому справа. У них все нормально, якби мислительний процес, але в них просто тупо на це немає часу. Вони воюють, розумієте? Вони мають прибігти, впасти, поспати, поїсти, щоб їх полікували. І далі побігти. У них має бути голова розгружена, вони не можуть, тобто людина не може робити все однаково добре. І тому жінки дуже в цьому сенсі потрібні. Жінки, вони такі вдумливі, вони ось посидючі, і їх не дарма 30%. Це не просто там, ну, повара, наприклад. Так, ні. Крім того, жінки вміють якимось особливим чином тримати стрес. Тобто це така клейковина в гарному сенсі. Тобто я, наприклад, крім своєї основної діяльності, я багато займаюся тим, що я просто, ну, заспокоюю людей, реально. Вони дуже стомлені. У нас всі однозначно патріоти. От я говорю, я вільно спілкуюся українською, але в нас всі, ну, 90% говорять російською. Але це патріоти. Абсолютно. Ми на своїй землі. Тому перемога буде тільки за нами.